Прийміть щирі вітання, шановні друзі! У сьогоднішній програмі я хочу говорити про 4 обмани диявола, якими він губить людей. Я хочу прочитати на початку один текст зі Слова Божого. Він записаний у Євангелії від Івана, 8 розділ, 44 вірш. Слова Ісуса Христа. Він казав: «Ваш батько – диявол, і по жадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб спокон віку, і вправді не встояв, бо правди немає в ньому. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправди». Ісус сказав до релігійних людей, які зовні, здавалося б, служать Богу, але серця були далекі від Бога. І Христос каже: «Ваш батько – диявол, тому що ви хочете виконувати пожадливості батька свого». І Христос про диявола сказав: як він говорить неправду, то він говорить зі свого, тому що він є неправдомовець і батьком всієї неправди. В нашому світі є дуже багато неправди, неправдивої інформації. Люди поступають часто не по правді. За всіма цими справами стоять темні сили. І темні сили спокушують людей обманювати, говорити неправду. Але сьогодні я хочу виділити 4 неправди, яка пішла від самого сатани. Для того диявол пускає різні стріли неправдиві. Для того диявол хоче неправдою зв'язати серця і життя людей, щоб вони не прийшли до Бога, не спаслись, а пішли з ним у вогняне озеро. Перша неправда. Люди часто думають: я Богові не потрібний, Бог мене не знає, а якщо і знав, то Бог мене забув. Але що говорить нам Слово Боже? Біблія говорить нам, що Бог, по-перше, нас з вами створив. Бог задумав створити людину і здійснив свій план. І кожна людина – індивідуальність, тому що люблячий Бог, він великий є творець. І ми з вами не випадково на цій землі. Бог дав нам життя. А це означає, що у Бога є план для нашого життя. А це означає, що Господь Бог свою душу в нас вклав. Тому, якщо ви не знали, знайте і розумійте, і пам'ятайте, вас любить Господь Бог. Ми навіть, люди, не можемо словами своїми описати в повноті Божу любов, Божу доброту до людини. По-друге, Бог любить нас, тому що Він нас відкупив. Всі ми знаємо, що люди згрішили, і Біблія говорить, що гріх відділив людину від Бога. Бог справедливий, і Він закрити очі на гріхи не міг. Бог у своєму слові сказав, що заплата за гріх – смерть. Всі ми повинні були загинути, але прийшов Ісус і взяв на себе наші провини, і Він помер для того, щоб дати нам життя. Ісус помер за всіх людей, а не за якихось особливих. Абсолютно за кожну людину проливалась Його кров на Голгофському хресті. В першому посланні Івана, першому розділі, 7-му вірші написано, що кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Інколи люди думають, що Бог мене не простить, Бог мене відкине. Але це обман. Біблія говорить, що кров Ісуса очищає від усякого гріха. Тому нам потрібно приймати Боже Слово, а не обман диявольський. Інколи люди думають, що Бог добрий, значить Він простить мене і без мого покаяння. Живи, роби все, що завгодно, любов Божа все перекриє. Але це теж обман від диявола. Без покаяння Бог гріхів не прощає. Так, Бог любить людину, але Бог є Богом справедливим, і Він не закриє очі на беззаконня людини. І є один шлях, щоб нам звільнитися від наших гріхів.
прийти до Ісуса Христа з вірою і в покаянні. І якщо ми приймемо Христа у своє серце, якщо ми щиро покаємося перед Богом, кров Ісуса Христа омиє нас, очистить, і Бог не буде людину судити за її гріхи. Чому? Тому що їх вже немає. Христос забрав, знищив ці гріхи. Якщо людина не кається щиро, гріхи залишаються в її серці, і якщо в такому стані людина стане перед Богом, то Бог буде справедливо судити її за її гріхи. Тому важливо прийти нам до Христа, і важливо знати Божу правду, записану в Слові Божому. Бог любить нас. І Біблія говорить нам, що Бог називає людей по іменах. Від самого початку, коли Адам згрішив, Господь прийшов в Едемський сад і гукав: «Адам, де ти?» Ми читаємо про таких злих людей в Біблії, як Каїн, який вбив свого брата. Але навіть тоді Бог звертався до нього по імені і казав: «Каїн, а де брат твій Авель?» Бог хотів, щоб Каїн покаявся за свій вчинок, але ж Каїн не захотів цього робити. Але зверніть увагу на відношення Бога до вбивці навіть. Він називає його по імені. Бог вас знає по імені, і Бог кличе вас до себе, тому що Бог не хоче, щоб ви загинули. І більше того, Біблія стверджує, що Бог приготував вам місце в небесах, тому що Він любить вас, і тому що Ісус віддав своє життя заради вас. Друга страшна неправда, яка губить людей. Люди думають: в мене ще буде багато часу і можливостей для того, щоб отримати спасіння від Ісуса Христа. Диявол сьогодні намагається посилати думки в серця людей. Ти ще встигнеш подумати про Бога, про вічність. Зараз це не на часі. У тебе багато проблем, справ, багато занять, ще життя попереду. В тебе є діти, хтось, хто вже довше прожив, диявол посилає думки: тобі не потрібно думати ще про Бога, тому що в тебе є онуки, в тебе ті чи інші справи. Але ж все життя були якісь проблеми, були якісь справи у нас. І нам потрібно використати своє земне життя для того, щоб отримати спасіння. Ніхто не знає, коли життя його закінчиться. Тому як важливо вже сьогодні примиритися з Богом через віру в Ісуса Христа і через глибоке покаяння. Я знаю одного пастора, і коли він був молодий і увірував, його забрали в армію. Тоді ще він пастором не був, але був молодим християнином. І він в армії солдатам і командирам розповідав про Бога, про Божу любов, про те, що зробив Ісус на хресті для кожної людини, і про те, що всім потрібно навернутися до Бога у покаянні з вірою і жити по Слову Божому. І один молодий солдат був високий, сильний, ніколи не хворів, слухаючи проповідь Євангелія, казав: «Я пізніше покаюсь, у мене ще буде можливість». Пройшло 7-10 днів, і щось з ним трапилося, з його серцем. В нього відбувся приступ, і він помер. Він не встиг примиритися з Богом. Він не встиг прийняти Ісуса Христа. Хоча в серці своєму він хотів це зробити і планував це зробити, але десь пізніше. Але, на жаль, життя його закінчилося, серце зупинилося, і він став перед обличчям Господнім. Дуже страшно запізнитися, отримати спасіння від Христа, тому що після смерті надії у таких людей вже зовсім не буде. У Слові Божому, у книзі «Об'явлення», 2 розділі, 21 вірші, ми читаємо слова Ісуса Христа, адресовані для однієї жінки, яка ходила в церкву на богослужіння, але ж вона робила певні гріхи. Вона робила, і покарання ніякого не було. Але ж потім Ісус сказав ось таке: «І я дав був їй часу, щоб покаялася,
Та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Зверніть увагу, Ісус каже, я дав був їй часу для покаяння, але вона не схотіла покаятися у розпусті, тому що гріх просто жив в її серці. Вона не захотіла залишати чи перемагати той гріх. Але зверніть увагу, що Ісус каже, я дав їй час для покаяння. Для кожної людини Бог дає час для покаяння і для того, щоб отримати від Бога спасіння. І проблема в тому, що ніхто з людей не знає, скільки Бог часу відвів. Живіть довго і щасливо, але ж ми ніхто не може гарантувати, що ми проживемо 5, 10 чи більше років. Тому що смерть часто приходить без попередження. А особливо в наші дні, коли багато війн, коли багато різних хвороб, нещасних випадків. І у цей непростий час диявол намагається обманом ніби заспокоїти людину. Ти ще встигнеш, не думай про це. І різні фальшиві вчення, і фальшиві вчителі допомагають людям не приходити до Христа, а йти в загибель. Третій обман, який поширив диявол сьогодні по всьому світу, є багато шляхів до спасіння. Я хочу прочитати текст Слова Божого, який записаний в Євангелії від Івана, 14 розділі, 6 вірш. Промовляє до нього Ісус, «Я – дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус Христос сказав зрозуміло, однозначно. Він говорив про себе, «Я є дорога, я є правда і я є життя». До Отця Небесного, тобто у Царство Небесне, в рай, ніхто не приходить, як тільки через мене. Тому всякі вчення, всякі думки, всякі точки зору, що існує багато шляхів, якими можна спастися, це неправда від диявола. Багатьом людям диявол внушив, вклав в серце, що якщо ти добра, порядна людина, тобі не потрібен Ісус, Господь добрих людей і так візьме в небеса. Але ж на світі немає жодної доброї і порядної людини, яка б ніколи не грішила у своєму житті. А відповідно, всі люди, і добрі, і злі, і порядні, і не зовсім, потребують спасіння, яке може дати тільки Ісус Христос. Сьогодні багато людей думають, якщо в мене Бог в душі, то цього достатньо. Багато людей кажуть, головне, що я вірю. Але хто сказав, що це головне? Чи в Біблії сказано, що головне просто мати переконання, що є Ісус, є спасіння, і Бог прощає гріхи, і все? Біблія стверджує, що віра без діл мертва. І багато віруючих людей, коли зустрінуться з Ісусом Христом, будуть промовляти до Нього, «Господи, Господи, хіба ж не в Твої ім'я ми хрестилися? Хіба ж не в Твої ім'я ми голодних кормили? Хіба ж не в Твої ім'я ми інші речі робили?» А Ісус каже, «Відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня, я ніколи вас не знав». Тому подумайте, чи справді живете ви з Ісусом Христом? Чи отримали ви спасіння від Бога? Чи, можливо, вам потрібно переглянути своє життя, дослідити Біблію, покаятися у ваших гріхах і жити з Ісусом по-справжньому, щоб одного разу ви не були розчаровані, засуджені і відкинені Богом? Багато людей думають, що коли я помру, мене відмолять. Рідні, близькі чи у церкві будуть молитися, і Господь мене спасе. Але це обман лукавого. Ісус не вчив ніколи, і апостоли не вчили, що можна людину відмолити після її фізичної смерті.
Поки людина живе на землі, вона може прийняти спасіння, або це спасіння вона відкидає. Тому не надійтесь на обман, не надійтесь на те, що хтось вас відмолить. Вже сьогодні подумайте про те, щоб прийти до Христа і мати життя вічне. Є ще одна неправда. Багато людей думають, що існують різні боги, і вони спасають. Але чи правда це? Звичайно, ні. Ось що Слово Боже говорить нам у книзі «Дії святих апостолів», 4 розділ, 12 вірш. Апостоли говорять про Ісуса Христа і кажуть наступне: «І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали». Тільки ім'я Ісуса Христа – ось це шлях до спасіння. Інші люди, інші особи, ангели не можуть спасти, тому що тільки Ісус віддав своє життя, пролив свою кров заради нас. І давайте ми будемо залишати всякий обман. Обман від лукавого, а істина, Слово Боже, від Господа Бога. Давайте приймати в серця свої Боже Слово, і ми будемо благословенними, успішними і, найголовніше, спасенними людьми. Четверта неправда, яка губить душі людей. Люди думають, що існує багато життів, тобто кожна людина ніби має багато життів. І зробив помилку у цьому житті, ти зможеш її виправити в наступному. Але це неправда. Слово Боже говорить до нас, що Бог дав одне життя для людини. Тому ми не маємо права на помилку. У Слові Господньому, в Післанні до євреїв, 9 розділі, 27 вірші, ось що написано: «І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд». Зверніть увагу, Біблія говорить чітко і зрозуміло. Людям Богом призначено померти один раз, а потім її чекає суд. Суд – це розгляд справ. Господь Бог одних звинуватить, інших Господь виправдає. Але Біблія чітко говорить, я ще раз підкреслю, один раз людям призначено померти. Немає якогось наступного життя тут на цій землі. Є загробне життя в вічності. Тобто людина після фізичної смерті або буде в Царстві Божому, або у вогняному озері. Третього місця просто не існує. Тому ми з вами не маємо права на помилку. І ми з вами не маємо ніякого права щось додавати до Слова Божого або віднімати від Слова Божого. Всі ті, хто вчать про Бога не так, як написано в Біблії, всі ті люди, проповідники, священники, хто б вони не були, які вчать тому, чому Біблія не вчить, або якось спотворюють Боже вчення, несуть величезну відповідальність перед Богом. Бог їх буде судити і судити строго за те, що вони вводили в оману інших людей. Бог любить нас, і Він хоче нас спасти, а диявол хоче нас зупинити, хоче завадити нам на нашому шляху до Ісуса Христа. І щоб йти за Богом, то потрібно боротися. Життя християнина – це боротьба з різними спокусами, з різними обманами, заблудженнями і з різним лжевченням. І нам потрібно докладати певних зусиль. І якщо ми будемо кликати Бога на допомогу, Бог поможе нам, Бог благословить нас, Бог збереже нас, і Господь Бог підтримає нас на шляху наближення до Нього. Тому відкиньте всякий обман, перемагайте обман тим, що ви будете читати і знати Боже Слово. І Боже Слово зробить вас сильними. Боже Слово приведе вас до благословіння, тому що сам Бог буде з вами. А саме головне, найважливіше полягає у тому, що після земного життя людина потрапляє у вічність або в рай
союз з Ісусом Христом, або в пеклі, де буде мучитися і сам сатана, і всі його демони, і всі ті люди, які пішли шляхом гріха, шляхом сатани, тому що гріх – це є шлях сатани. Бог чекає вас, Бог кличе вас до себе, прийдіть до Ісуса Христа, і ви будете благословенними, щасливими людьми. Всього найкращого вам!